Вітаю, друзі! Як же я не люблю це казати, а я ж попереджав і знову вимушений це сказати, навіть попри те, що мені це не подобається. Бо мені не подобається, коли я прораховую всі помилки влади і знаю, чим це закінчиться. Тож, я попереджав. Україна може пройти шлях до ЄС, що залишився швидше, ніж передбачали попередники, і стати членом ЄС не до 2030 року, а 2027, якщо буде вести певні процеси паралельно. Пам'ятаєте цю заяву? Ну, ви повинні її згадати. Про це ще 6 січня заявив в інтерв'ю віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Я тоді зразу написав, це не відповідає дійсності. Ми можемо отримати якийсь статус, умовний статус, ну, скажімо так, переходного періоду, і будуть нам викручувати руки, розповідати все, що завгодно, але навіть не це. Ми не отримуємо ані представництва в Європарламенті, ми не отримуємо грошей від Євросоюзу, ми не отримуємо допомоги, у нас будуть величезні проблеми. Ну, аграрку ніхто не пустить, просто отак, от просто не пустять на ринки Європи. Або треба відмовлятися від того, що ми будемо туди продавати. Розумієте, да? Я тоді про це сказав, тому що я добре розумію, я уважно слідкував, як колись і Естонія крокувала до Євросоюзу. До речі, це найшвидший шлях європейської країни до цього альянсу. Виключно 7 років вони просувалися і стали членами Євросоюзу. А Україна за рік. Ну да, розумію. Мабуть, забули, що швидко тільки кицьки народжуються. Але тут трохи інакше. Спочатку з'явилася інформація. І це повідомив президент Польщі Навроцький. Він оцінив шанси України на вступ до Євросоюзу у 2027 році. Не до 2027-го, а у 2027-му, як мало реалістичні. І це була доволі коректна дипломатична оцінка, тому що, говорячи з поляками, я почув, що це неможливо, це фізично неможливо, а виключно в одному випадку, якщо Україна відмовиться від захисту своїх інтересів. Ну, а поляки, хоча й не проти цього, але впевнені, що не такі ж ідіоти керують країною. І раніше, до речі, таку ж саму позицію озвучували і німецькі, і французькі офіційні особи та інші. Попри це, українська влада і далі вішає локшину на вуха своїх співгромадян, розповідаючи про те, що є можливість стати членом ЄС до 1 січня 2027 року. Я не знаю, ким треба бути, щоб вішати таку відверту локшину, знаючи ще раз ставлення в Євросоюзі до цього питання. Більше того, на всіх рівнях. Навіть в тих країнах, які є нашими друзями, адвокатами, є велика кількість запитань і до судової системи, і до боротьби з корупцією, і до захисту прав людей, і до речі, як би це не було питання економічних питань. Тому казати, що ми станемо членом у 27-му, тому що це записано в плані Трампа, я вибачаюсь, а Трамп очолює країну, яка є членом Євросоюзу. І от тут я поговорив з нашими партнерами, і вони кажуть, ми відверто розуміємо, навіщо це потрібно Зеленському. Він хоче прийти на вибори, зі словами, бачите, я зробив Україну членом Євросоюзу, і я зроблю так, що все буде добре. І таким чином, з цим козирем, перемогти. Бо головне в голові Зеленського – це виграти на вибори. У людини кількість корупційних скандалів зі всім його оточення переходить всі, мабуть, розумні межі. Міндіч, Трухін, Чернишов, Баканов, Кісель, Шурма. Кожен день наступний. От на днях повинні вручати ще й підозру Єрмаку, якщо тільки підпише генпрокурор, бо там є нюанс. Єрмак же зробив собі посвідчення адвоката, а він, як адвокат, на нього підписати підозру може тільки генпрокурор або його заступник. І тут є нюанси. Так от дивлячись на всю цю історію, у мене тільки одне запитання. Володимир Олександрович, може досі мріяти про перевибори? Може почнемо мріяти про майбутнє України? Бажано без вас, але щоб України. І щоб не кожен день вона ставала меншою завдяки вашим імпотентним діям або взагалі бездіяльності. Тому тут важливо. Більше того, Financial Times присвятив зараз цій темі окрему статтю. Дата вступу України до ЄС у мирному плані США
переглядають через незгоду держави-членів. Про це пише вже Financial Times і визнає те, що пропонував Трамп в своєму плані, і те, що всунув туди Зеленський, тому що, ще раз кажу, він хоче на вибори прийти. Пам'ятаєте, спочатку вони всунули туди амністію за всі злочини, які тільки були, за корупційні теж, до речі, за держзраду теж, за все амністія. Але через величезний розголос і, скажімо так, несприйняття цього в суспільстві, цей пункт викинули. Тишком-нишком зробивши вигляд, а що таке, а нічого не було, все нормально. Зараз ця історія, розуміли всі, ну цього не буде, але ж Володимиру Олександровичу треба щось дати на виборах людям. Ну що він дасть? Скаже, що я поборов корупцію? Ну всі знають. Скаже, що він закінчив епоху бідності для українців? Так, навіть може перерахувати цих українців, бо вони майже, переважна більшість з них вже отримали підозри в корупцію, а деякі ще не отримали, а отримують найближче від часу. І от, ну, що він може запропонувати? Так от, йому потрібно членство Євросоюзу, але Євросоюз вже реагує на це. За даними Financial Times, через відсутність узгодженості всередині Євросоюзу стало дійсно питання того, що треба переглядати конкретні терміни євроінтеграції України. Хоча Вашингтон розглядав це як одну з ключових складових мирного регулювання, і на цьому особливо наполягав Зеленський. Віце-прем'єр України з питань євроінтеграційної та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка наголосив, що для вступу України до ЄС потрібна дуже смілива політична воля всіх держав-членів блоку, особливо Угорщини. Хоча там є історія, ми ж всі розуміємо, нафта, яка йде з Росії до Угорщини через Україну, це в інтересах тільки одної людини, тільки в інтересах Орбана. Тому, може, тут хотів пролобіювати Зеленський, але тут теж велика кількість питань. Бо Орбан зараз блокує все, що тільки може для України і в євроінтеграції, і в інтеграції з НАТО, будь-які взаємодії від спільних навчань до перерахування грошей. Угорщина блокує все, що тільки може. А нафта російська йде до Угорщини, а гроші з Угорщини йдуть до Росії, а з Росії до України летять шахеди на ці гроші. Ну це для розуміння. І Зеленського все влаштовує, бо інакше, щоб не влаштовувало, ця нафта не йшла. Тому тут питань немає. Для України і Європи важливо, щоб усі країни ЄС взяли на себе чітке політичне зобов'язання щодо нашого вступу якомога швидше, бажано з конкретною датою, зазначив Качка. Ще раз, як він хоче отримати доступ до ринків ЄС, як він хоче отримати доступ до кредитів ЄС, як він хоче отримати представництво в Європарламенті, ну як? Без перемовин, просто домовитися зі всіма, ну такого не буде, ніхто не готовий поступатися своїми інтересами. Тоді вони готові віддати інтереси України? Здати інтереси? Я щось не можу зрозуміти. Мені б дуже хотілося почути від пана Качки, як від профільного міністра, віце-прем'єра, що саме він пропонує, яким чином, як він домовиться про аграрне питання, як він домовиться про вугілля, як він домовиться про все. Ну, тому що запитань стає все більше, а відповідей все менше. І, до речі, Качка підтвердив, що Київ сподівається на прискорення інтеграційного процесу в межах мирних домовленостей, але визнає, що узгодженості по даті зараз немає. Тож, українцям тишком-нишком продають історію абсолютно порожньої бульбашки, яку наповнити неможливо нічим. А чому? Ну тому що Зеленський, який погодився на Качку на цій посаді, схоже, що Качка йому пообіцяв, що він це пролобіює, саме тому він на цій посаді, чекає від нього цього рішення. Але це неможливо. Про це кажуть всі. Про це кажуть сьогодні в Європі всі. І ще останнє. Після виступу Зеленського в Європі, в Давосі, пам'ятаєте, коли він катком пройшовся по Європі, прозвучала заява Навроцького, прозвучала дуже різка зараз вже заява міністра закордонних справ Італії, там або підписуй, або йди, щось таке, або, розумієте, і от далі тільки гірше. Кожен наступний крок Зеленського тільки погіршує ситуацію. А це чому? Тому що йому треба не забути, що він шоумен, а згадати, що він президент. Спиратися не на бажання переобратися, а на щоб Україна вистояла.
Без цього досягнути результату не можна і забути про своє переобрання. Тоді йому буде легше працювати. І, до речі, в інтересах України. Сподіваюсь, що згодом він це зрозуміє. Бо інакше біда і для нього, і для України. Вибачте, але по цьому питанню інших варіантів не існує. Дякую, що подивилися. Дякую, що спостерігаєте за каналом. І дякую, що не забули поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Я сподіваюся, що ви підтримуєте канал, а все це важливо. Ну і головне, не забувайте підтримувати ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Без ЗСУ не буде не те, що майбутнього, країни не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.